Верховна Рада ухвалила закон про допуск Збройних сил інших держав на територію України у 2014 році для навчань. Згідно з цим документом, вже найближчим часом розпочнеться низка навчань. Українсько-польські серед правоохоронців та авіаційних підрозділів, зокрема, «Безпечне небо-2014», українсько-американський «Rapid Trident» «Sea Breeze», українсько-молдовсько-румунський серед механізованих підрозділів «Південь-2014», багатонаціональні «Світла лавина» та «Карпати-2014». Протягом місяця військовослужбовці строкової служби, які були призвані кримськими військоматами, будуть звільнені у запас. Такий указ сьогодні підписав виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Забезпечити прикриття державного кордону – таке завдання отримали підлеглі полковника Олега Христенка. Здійснивши в обмежені терміни передислокацію військової частини з гірського району Закарпатської області на північ України, особовий склад приступив до виконання завдань за призначенням – на спостережних та блокпостах. Значить, особовий склад дуже відповідально віднісся до виконання поставленого завдання. Нам час приведення частини у вищій ступені бойової готовності. Ще не було дано команда на відзив військовослужбовців з відпусток, але вже особові військовослужбовці самі звертались, телефонували, сказали, можна, ми приїдемо, повернемося для того, щоб виконати поставлене завдання. В районі тимчасової дислокації офіцери, сержанти та солдати відпрацьовують завдання з блокування ділянок прориву кордону ймовірного противника та тренуються у виконанні різноманітних вправ та нормативів. Введені етапи зладження, відпрацьовані стандарти щодо одиночної піатоки, піатоки відділень, взвода, роти. Кожного дня проводяться тренування в складі 4 бойових машин БМП-2, ЗУ-2С6 і комплексу 2К-21 міномет «Васильок». Особовий склад навчений, готовий виконувати задачі за призначенням. Я хотів би запевнити весь український народ і тих, хто переживає за ситуацію, яка склалася в державі, те, що армія буде до кінця виконувати поставлене завдання, тому що з армією знаходиться народ України. Нас часті, як би сказали, покинув часть. Це був обід. І з того дня ми, можна сказати, за свій счет, за свої средства жили, искали себе жилье. Те, хто на території часті жив, так само їм сообщили покинути територію часті, все, більше сюди не заходить. 23 чоловіка у нас було. Ми, звісно, дуже одразу відкликнулись на це. Зібрали всі наші сили, волонтерів, допомогників і всіх, кого тільки можливо, щоб розселити наших дорогих українських солдат. Тому що ми знаємо, що наші солдати, вони дуже для нас дорогі. Они защищают нас, и теперь наше время, они служат нам, теперь наше время служит им. Расселяли по домам, по квартирам, по церквям, где кто может. Было напряжено все эти 11 дней, потому что средства наши на карточке заблокированы, заморожены, и снять невозможно. Я, например, одалживал своих знакомых, кто живет в Симферополе. Так само и матросы мои питались за свой счет, покупали подешевле, что могли. С кормежкой нам помогают разные активисты. Люди звонят со всей Украины, начали присылать деньги, помогать нам, потому что это очень действительно дорогое мероприятие. Так как у военных заблокированы счета, вы знаете, да, что нельзя ничего не снять, не заплатить. Вот. И также мы продолжаем офицерский состав, их семьи вывозить на материк. Благодарность армии спасения, что нам все-таки приютили, дали квартиры. Я просто хочу обратиться, напомнить, сказать, что когда военные уйдут, все военные уйдут, знаете, что здесь есть, помните, что здесь есть население, украинское население, другие люди, которые нуждаются в помощи. И они будут ждать возвращения солдат, они будут ждать помощи, потому что им больше неоткуда ждать помощи. Люди, они разочаровались в многих вещах, но они, думаю, хватит еще терпения, чтобы ждать возвращения. Потому что кроме вас, дорогие наши друзья, никто не сможет помочь. И русские солдаты, которые здесь, они уже показали, что они ведут себя нагло, неуважительно. Они как захватчики, берут то, что им надо. Передислокация має відбуватися з усією технікою.
з озброєнням. Я не кажу вже про сімей, вони на першому місці, і треба їх облаштовувати. Бо я виходжу з простої очевидної логіки. Якщо навіть погодитись в лапках з тим, що жителі Криму висловили, що вони хочуть жити разом з Росією, то це не означає, що Росія повинна забрати все військове майно, виштовхати наших військовослужбовців, оскільки воно належить державі Україна. За всіх часів непорушність кордонів була однією з головних ознак могутності держави, її спроможності захистити свої національні інтереси, протистояти посяганням на свою територіальну цілісність і суверенітет. З метою посилення охорони державного кордону України в складних сучасних умовах було прийнято рішення про створення нештатних мотоманеврених груп, які на сьогоднішній день активно застосовуються на загрозливих ділянках державного кордону. Друга мотоманеврна група від навчального центру Державної прикордонної служби прибула на місце, де ми зараз дислокуємося. Ми розвернули наметове містечко, яке ви маєте зараз бачити, воно розвинуте. Має все необхідне для забезпечення життєдіяльності. І зараз виконуємо завдання з охорони державного кордону, визначені нам ділянки. Мешканці навколишніх сіл всіляко допомагають прикордонникам у виконанні їх службових обов'язків. Це і продукти харчування, і дошки для настилу підлоги в наметах, миючі засоби для польової кухні, цигарки і навіть змінне взуття. Много таких людей, которые готовы и хотят помогать. Народ все равно ближе стал к солдатам, солдаты к народу. В общем, мы сплотились в итоге с этими событиями, что сейчас происходит. Мотоманеврні групи – це зведені загони, які є резервами голови Державної прикордонної служби України. Вони призначені для посилення охорони державного кордону в умовах загострення обстановки на ділянках відділів прикордонної служби. Також надаємо, відповідно до планової таблиці взаємодії, допомогу прикордонним нарядам та відділам прикордонної служби при виникненні якоїсь кризової ситуації на їхній ділянці. Враховуючи те, що українські прикордонники захищають кордони нашої держави, головною метою дій мотоманеврених груп є відбиття наступу противника, завдання йому втрат і створення умов для розгортання головних сил держави. Особовий склад цих підрозділів пройшов додаткову підготовку, злагодження та залучається до охорони окремих напрямів на державному кордоні, як у складі цілого підрозділу, так і за елементами його службово-бойових порядків – посилення пунктів пропуску, припинення озброєних та неозброєних провокацій на державному кордоні, участь у пошуку та знищенні розвідувально-диверсійних груп противника у прикордонному контрольованому районі та прикордонній смузі. Все понимают, что время-то сейчас смутное, непростое. У многих есть дети, у многих остались жены. Вот. Поэтому, конечно, все беспокоятся об этом и просят молитвы. Церковь старается в этом помогать, конечно. Мотоманеврні групи мають у своєму складі відповідне стрілецьке озброєння, броньовану та іншу техніку, досвідчених керівників та готових до рішучих дій професійних бійців. Бойовий дух, я би сказав, на високому рівні щоденно на охорону державного кордону виходить до 10 прикордонних нарядів. І вони повертаються, виконуючи завдання, ведуть спостереження, здійснюють моніторинг державного кордону. Незважаючи на те, що цей орган укомплектовано прикордонниками, мотоманеврна група є організованим та узгодженим структурним організмом, який має на меті знищення противника, відбиття його ударів та виконання інших завдань в обмеженому районі протягом короткого часу. Особовий склад підрозділів мотоманеврних груп, маючи значний досвід з виконання службових завдань та відповідну військову підготовку, готовий з гідністю виконувати поставлені завдання з охорони державного кордону нашої батьківщини.